В мережі з'явилося епічне відео повного розгрому колони російської бронетехніки під Авдіївкою. В цій от новості прекрасно абсолютно все. Це була робота 47-ї бригади Магура. Але для Путіна особисто Авдіївка стала питанням престижу, якщо зважати на кількість російських військових навколо міста. І він зараз кидає туди все, що може. А під Авдіївкою наші збройні сили перемелюють підрозділи двох загальновійськових армій – другої та 41-ї. І це лише частина угрупування, яке окупанти тут зібрали. Крім того, Шойгу сюди підігнав частини 90-ї танкової дивізії. Ну що ж, ці танки також будуть потенційними цілями воїнів 47-ї бригади. Звати мене Юрій, я заряджаючий цієї машини. Заряджаючий відповідає за озброєння машини. Зарядка непосередньо в бою. Навідник подає команду, який снаряд заряджати, по якій цілі працюємо. Вмикати кулемет. Два кулемета. На башні зенітний кулемет і вкладний, той, що спарений з пушкою. БК, екіпаж допомагає заряджати, ну, завантажувати, робота заряджаючого, слухати команди навідника. МГ, от мені подобається цей кулемет, він просто, як я не знаю, простий в користуванні. Ставиться, да, на станину, вставляється, підсоєдняється, ну, там, на станині самій автоспуск, яким керує навідник, і є ручний спуск, якщо там авто щось там полетіло, то я вже непосередньо жду команду навідника, вогонь-вогонь, і я вручну вже спускаю гашетку, відпрацьовую. Зарядка, все відбувається, ну, без автоматики, все вручну. Набої, звісно, на гармату – це, ну, дороге удовольствие, бережемо кожен снаряд, щоб прилетів до своєї цілі. Ну, робота в основному на дальність кілометр-півтора, ну, убойна сила його, ну, ефективна робота. Ну, а так можна використовувати навіть, якщо там включити мозг, то і для розмінування. Якщо бачиш там якісь міни на дорозі, можна і поразити навіть кулеметом. Верхній кулемет працює, можна поразити навіть і повітряні цілі. Такі як вертоліт, самоліт, ППЛА. Верхній кулемет – це я одягаю бронежилет, шолом, вилажу і вже веду вогонь. Працював на цивільній, ну, на цивілці, обрубщиком металу на заводі. Ну, як і всім, прийшла повістка, ну, котру я ждав вже давним-давно. Ходив в воєнкомат, ну, сказали, сиди, жди. От дождався, що призвали, і буквально там через пару-тройку днів я вже був в навчальному таборі по підготовці. На срочну службу пройшов механіком водієм танка Т-64Б. І теж через місяць ми вже були під Бахмутом. І там командир вже оповістив, що ви їдете навчатися на Леопарди. Складно те, що ми наступаємо. Це складно. Складна робота дуже у піхоти, це сама важча робота. Удержувати те, що ми зайняли, і удержувати його. Ну, намагаємось всякими силами допомагати просуванню, знищенню ворога, ну, і збереженню наших територій. Ну, коли піхота бачить танк, то у неї виростають крила. То, звісно, ну, ми без піхоти ніхто, і піхота без техніки також ніхто. Намагаємось друг другу допомагати. Ну і, звісно, взаємодія, обговорення перед виїздом бойових задач, всяких нюансів, як будемо продвігатися, зв'язок, хто на якому напрямку робить, хто кого прикриває. Ну, така
задача. Поначалу думали, боже, куда мы попали, лучше б воювали. А потом, ну, понравилось, що дуже скрупульозно відносились до навчання. Проходили кожен пункт по дуже багато разів, щоб це доходило до автоматики. Навіть, ну, першу неділю ми з кулеметів, розборка-зборка, там вже навіть з зав'язаними очима, щоб ти міг це все неполадки устранити без світла, знаходячись в бою, прямо в самій кабіні машини. Мені сподобалось, як зі сторони наших західних партнерів, офіцерський состав, як доносилась до нас сама програма ця, ну, навчання, як офіцери з нами поводилися, розуміючи, що це для нас як «Жигулі» і «Тесла» по порівнянню, то, ну, багато було у них думок, що ми не зможемо опанувати цю техніку. Ну, вони були дуже шоковані, коли самі сказали, що, ну, ми, що ви молодці. Вони не, ну, не надіялися, що ми її опануємо в такий короткий час. Ну, Т-64, ну, це, я ж кажу, це совєтська техніка, яка вже, можна сказати, прошлий вік. Або навіть позапрошлий. То, ну, просто сравнювати є з чим. Тут захищеність екіпажа, тут зроблений танк для, в першу чергу, для захисту екіпажа. В другу чергу, це вже по його роботі. Це танк прорива, який влучність у нього 99,8% з першого пострілу. Перший виїзд, навіть початок контрнаступу, то було, можна сказати, страшно. Перший бій на цій машині. Ну, ми багато її недооцінили. Ну і перший бій ми йшли по мінному полю, проїхали 2 кілометри. Почали робити під прикриттям Бредлі, ну, колони йшли. Спереді йшов Вінсент. І коли почало вже світати, нашу колону почали евакуювати. Вінсентчик, ну, підірвався на міні. І позаду нас Бредлік підірвався на міні. І у нас був один варіант спихнути з дороги розмінування цього Бредліка. Спихнути треба було задом. Ну і якби вже виїхали на цей Бредлік гусками і сповзли на міну і самі підірвались. Но самого миті підриву, ну, просто якась вспишка навіть не колихнула танк. Це все так було швидко і, ну, ми самі не поняли, що підірвались. Ну, коли вже механік почав маневрувати, то поняв, що ми розбулися. І командир приказав, ну, евакуюватися. Машину витягли, ну, правда, ми були в такому районі, що, ну, довго прийшлося чекати її повернення до нас. Бо там постійно, ну, нас накривали, хлопці-ремонтники виїжджали неоднократно. Ну, тільки вони нас замічали, помічали хлопців, почався відкриватися вогонь. І відходили. Ну, а потім уже в подальшому, коли наші сили просунулися по фронту, прорвали першу лінію, і вже от буквально 2 місяці спустя вдалося евакуювати, ну, мою машину, на якій я був в першому бою. Взгляд помінявся на життя. Одружився, вже будучи військовим. Багато чого помінялося. Що для вас перемога? Мабуть, коли жінка розбудить і скаже, давай вставай на роботу. Коли не буде повітряних тривог, коли діти будуть ходити до шкіл, до дитсадків, коли буде тихо, мирне небо.